В Ізраїлі рекордно зросло число дорожніх аварій. Кількість загиблих перевищує торічні показники. Країна, яка перебуває у стані війни, втрачає на дорогах в рази більше людей, ніж у бойових діях. Чому влада не поспішає з цим боротися, дізнавався Антон Горліп. Це вже не просто проблема, а національна катастрофа. Кількість загиблих на дорогах зростає з кожним місяцем. Рахунок іде на сотні. І для маленької країни такі втрати геть неприйнятні. На 12% більше, ніж торік. Це при тому, що в країні чудові дороги, грамотне управління рухом і дуже високі штрафи за порушення. Кожен рік на дороги Ізраїля прибавляється около 250 тисяч нових машин. Ізраїльтяни люблять купувати нові машини. Якщо старі машини не списуються з дороги, відповідно, плотність цих нахождення цих машин на трасах, траси всі в пробках, і, відповідно, це приводить до увеличення дорожніх аварій. Це один із факторів. Втім, для розвиненої країни зростання кількості машин – явище нормальне. Середня родина має по два авто. Але є й інші, не менш трагічні чинники. І серед них фахівці називають повну безграмотність водіїв, яких навчають не кермувати, а здавати іспит. До того ж, геть відсутня культура водіння взимку у період сильних дощів. Якщо у Європі, Америці чи Україні люди водять авто зимовими трасами і знають, як реагувати у екстреній ситуації, то в Ізраїлі цьому просто не навчають. До прикладу, у грудні тут найбільша кількість злив і у декілька разів збільшується кількість аварій. До того ж, із смертельними наслідками. Як поводити себе під час заносу, чи наскільки збільшується гальмівний шлях авто на мокрій дорозі, місцеві водії просто не знають. Раніше при підготовці водіїв їм давали уроки кермування у дощ. Для цього використовували спеціальні так звані мокрі майданчики. Потім цю практику припинили ніби через її непотрібність. Але одним із найважливіших факторів, що впливають на аварійність, експерти вважають відсутність на дорогах екіпажів патрульної поліції. Їх дуже мало. Журналісти провели експеримент, проїхали країну із півночі на південь, навмисно порушуючи правила, і не зустріли жодної поліцейської машини. Если когда-то было 400-450 патрульных машин, сегодня их только 200. Водители, израильские водители не видят полиции на дороге. То есть это 200 автомобилей, 200 патрульных машин на всю страну, которые не работают одновременно, они работают посменно. Який вихід із цієї ситуації, поки не зрозуміло. Збільшувати і без того величезні штрафи немає сенсу, це однаково не працює. Потрібно розширити штат дорожньої поліції, але головне – вести пропаганду щодо кермування згідно правил. Цей фактор в Ізраїлі взагалі відсутній. Та поки що займатися цим нікому. Країна, як і раніше, живе без уряду. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».